Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Процесор. CPU – центральний процесорний пристрій. Основна мікросхема комп'ютера, де й виробляються всі обчислення. Конструктивно він складається з осередків, подібних до осередків оперативної пам'яті, але в цих осередках дані можуть не тільки зберігатися, але й змінюватися. Внутрішні клітини процесора називають регістрами. Треба визначити, що дані, що потрапили до деяких регістрів, розглядаються не як дані, а як команди, які управляють обробкою даних в інших регістрах. Також серед регістрів процесор є такі, в залежності від свого змісту, здатні модифікувати виконання команд. Таким чином, керуючи засилання даних в різні регістри процесора, можна управляти обробкою даних. На цьому ґрунтується виконання програм. Конструктивно-процесорний пристрій являє собою невелику кремнову пластину, на якій розміщені сотні мільйонів транзисторів, перемикачів і каналів перемикачів даних. Нагадую вам, що на материнській платі у спеціальному роз'ємі, так званому сокеті, встановлюється цей центральний процесорний пристрій. Ось, наприклад, ось такий. Це є невелика пластина. Крім центрального процесора, в сучасних комп'ютерах значну роль відіграє процесор відеокарти, який займається обробкою відеоінформації. Нарідко в одному корпусі центрального процесора встановлюють також другу мікросхему – це відеоядро, наприклад, HD Graphics або GPU. Основні параметри процесорів. Основним параметром є кількість обчислювальних ядер, робоча нагрузка, розрядність, робоча тактова частота, коефіцієнт внутрішнього множення тактової частоти і розмір внутрішньої пам'яті, так званої кеш-пам'яті. Вона може бути декількох рівнів кеш-пам'яті першого, другого чи третього рівня. Багатоядерні процесори дозволяють збільшити продуктивність за рахунок одночасного виконання декількох програм користувача на різних ядрах або виконання однієї програми на декількох ядрах, якщо воно передбачає паралельну многопроцесорну обробку даних. Швидкість обробки інформації процесором може також лімітуватися швидкості надходження цієї інформації з оперативної пам'яті. Процесори випускають різними фірмами для різних типів комп'ютерів і іншої електроніки. Так, фірма Intel випускає процесори не тільки для настільних комп'ютерів, а також для портативних комп'ютерів, серверних комп'ютерів та іншого обладнання. Та їх конкурент, найбільш відомий виробник, фірма AMD. Це приклад застарілого процесорного устройства компанії Intel Pentium 4. Виробники поставляють ці пристрої зачастую у варіанті так званому бокс або коробочний варіант. В ньому ми бачимо не тільки сам пристрій центрально-процесорний, але і систему охолодження, активну систему охолодження або кулер, або вентилятор від самого виробника даного типу пристроїв. Ось ми бачимо сам процесорний пристрій невеличкий. Бачимо інструкцію до процесора. Та бачимо систему охолодження від виробника цього пристрою.
Після встановлення на материнську плату відповідне містокріплення сокет, ця система охолодження встановлюється з термопастою, нанесеною на грань процесора. Також ви бачите систему охолодження. Активна система охолодження має запитуватись струмом від материнської плати, і для цього є відповідні роз'єми. Ось. У прайс-лістах фірм з продажу комп'ютера зазвичай наводиться коротке позначення процесорного пристрою, приблизно наступного виду, Intel Core i7, 6700K, 4 ГГц, 8 гігабіт в секунду, 8 МБ маркування та S1151 бокс. Тобто тип розйому, до якого підключається цей тип процесора, має маркировку S, тобто сокет 1151, 4 ГГц – це була тактова частота. Відповідно, чим більша кількість ядер, чим більша тактова частота, чим скоріша шина, завдяки яких з процесору до материнської плати потрапляє обработана інформація, тим вища продуктивність всієї системи в цілому. Процесори Intel використовуються зазвичай для сложних обчислень, математичних пакетів, програм обробки відео, моделювання та інших складних процесів. Процесори AMD зазвичай встановлюються на ігрових платформах.